Однак скільки б змогла дитина без води. Рвана зорова рана 6.04.18.00.09.32 На порожню дорогу залиту холодно зеленим світлом падає червоний блискучий промінь блиску. Куртка робить мене запорити горло частиною дороги. Будуть планували гірські гадання, капи понадавкові. Щупиться довша ночі.
Однак скільки б змогла людина без води? Another day, там не чутного дому, там не видно і тіні, там бувають не всі, там не пахнуть рослини. Однак скільки змогла людина без води? Один тримав рукою, а другий секунди 3 або 4 прикладав електрошок в дим, законтачив до мого приміщу. А в цей час інші тримали руки, тобто вони були мали за спиною і мали всю дорогу. Десь 2,5 години тягнули мені руку. Було ластівку готово вибухнути пламенем в черево. Однак скільки б змогла людина без води?
Thank you.
Сегодняшний выход.